Близько трьохсот українських туристів дві доби не могли вилетіти до Харкова із Тунісу. Причому повідомляється, що частина людей залишається в аеропорту, а інших перевезли до готелю в місті Сус. За словами пасажирів, авіакомпанія, яка б мала їх доставити на батьківщину, не виконала своїх зобов'язань. Також повідомляється, що літака із України за туристами також не посилали. У свою чергу у консульстві України зазначили, що рейс затримався через відсутність палива для заправки літака. Також додам, що до місця перебування українських туристів виїхав консул. Окрім цього, через відповідний інцидент Міністерство закордонних справ України закликає своїх громадян ретельно планувати свої подорожі.